Я залишив усе, щоб приїхати сюди, тому що це битва за свободу. Те, що робить Росія, це тероризм. Я не міг залишатися вдома, просто дивлячись на те, що відбувається. Я не з тих, хто може перед телевізором дивитися на це все. Він воює в Україні вже 7 місяців. Приїхав на початку березня через Польщу. Зі Львова потрапив на основну базу розташування бійців Інтернаціонального легіону. В нашій команді бійці з різних країн – поляки, італійці, австралійці. Я вважаю, що Україна вже перемогла. Ми просто допомагаємо закінчити це все. Український народ показав себе як дуже сильний, а ми тут, аби просто допомогти. Після вересневих виборів в Італії до влади прийшли в тому числі партії, чиї лідери мають імідж друзів Путіна. Сьогодні для італійця воювати на боці України – це великий ризик, каже доброволець. Тому погодився на інтерв'ю за умови анонімності. В Італії можуть бути прихильники Росії. Це може бути небезпечно і для мене, і для моїх близьких, які залишилися вдома. Мої рідні знають, що я тут, і вони поважають моє рішення. Це моя робота до кінця війни. Воював на різних напрямках – на Донбасі, в Харківській області. Двічі був поранений, вперше через 20 днів після приїзду. Друге поранення, особливо небезпечне, отримав під Куп'янськом близько 2 тижнів тому. Розповідає, що його співвітчизнику пощастило менше. Від самого початку я воював разом з одним хлопцем – італійцем. Спочатку ми були разом, потім мене перевели до іншого підрозділу. Під Куп'янськом були обидва наших підрозділи. І він там загинув. Чоловік розповідає, що на цій війні він придбав справжніх друзів серед українців. Після першого поранення мені дуже допомогли звичайні люди, які стали мені близькими. Вони сумчани, тому коли мене поранило вдруге, я приїхав саме сюди, до них, у Суми. Вдома в Італії він працював у сфері безпеки. Тепер професійні навички можуть стати у пригоді для захисту українців від російської агресії. Для мене честь воювати за Україну. Це честь для всієї нашої інтернаціональної команди бути частиною сили, яка виборює справедливість. Якщо мене не вб'ють раніше, то я буду захищати Україну до кінця війни. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.